Время новостей Донбасса. У студии Сергей Гроно. Вітаю. Сьогодні у випуску. В ЄС відмовилися від пакетів пластикового посуду та вушних паличок. Чи буде в Україні еко, залежить від нас. Водії маневрують між ямами. Чиновники чекають грошей, коли ремонт дороги. Позаду випускний, а попереду перший дзвоник. На вихованців дитсадочків чекає школа. Як підготуватися? КПВВ на Донбасі змінюють режим роботи. Про це повідомив прес-центр штабу об'єднаних сил. Із 1 червня всі пункти перетину працюватимуть за літнім графіком. До вересня здійснити в'їзд-виїзд через лінію розмежування можна буде з 6 ранку до 20 вечора. Траса Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь геть у вибоїнах. На ремонт ділянки в Слов'янську чекають грошей, а в Краматорську латати ями таки почали. Хоча теж бракує коштів. Який знайшли вихід комунальники та чи це вирішить проблему, розкаже Олексій Куделя. Під калюжами ями по коліна ця ділянка траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь для водіїв справжня смуга перешкод. Рінат за кермом понад 20 років їздить тут щодня. Каже, не бачив, щоб дорогу хоча б намагалися ремонтувати. Хоча б вже можна було хоч чим-то, я не знаю, засипати якою-небудь жужелкою, хоча б для автобусів, які возять просто людей. Не говоря вже за машини, якщо я можу ще як-то проїхати, то автобус взагалі печально. Аби оминути вибоїни, доводиться виїжджати на зустрічну смугу. Це ускладнює рух і створює небезпеку. Об'їжджаєш, на зустрічі виїжджаєш, щоб менше бити. Дуже тяжко. По ходовці, по всім. Щоб це виправити, потрібно майже 90 мільйонів гривень. У міському бюджеті таких коштів немає, каже міський голова. Виділити цю суму в області вже відмовили. Однак очільник Слов'янська сподівається хоча б на половину. Вибори, відпустка, поки що вопрос. Подождемо. Можливо, не хочу нічого говорити, тобто письмо пройшло на прошлой неділі. Просимо гроші на мост і просимо гроші на, ну, опять же, по свободі, і просимо гроші на ці участки дороги. Аварійна ділянка траси пролягає через сусідній Краматорськ. Тут за ями взялися місцеві комунальники. Асфальт кидають у калюжі, замість катка утрамбовують вручну, хоча ще 2 роки тому пообіцяли капремонт. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Новгородському та Торецьку 8 мільйонів гривень на розвиток і втілення ідей містян. Вже 7-й рік поспіль науково-виробниче об'єднання «Інкор.ІКО» надає соціальну підтримку громаді, де живуть і працюють заводчани. На що цьогоріч витратять гроші, знає Марія Сергієва. Рівняють підлогу, стіни та стелю. Незабаром тут буде новенький тренажерний зал. На цьому пространстві тут у нас спортивне, повинні бути тренажери, спортивне обладнання і немножко ігрового обладнання. У дитсадку «Дивоцвіт» уже знайшли місце для спортмайданчика зі штучним покриттям. А для учнів 16-ї школи відремонтують їдальню, придбають нові меблі та устаткують сучасний харчоблок. Ще облаштують молодіжний хаб. Ці та інші проекти завод «Інкор.ІКО» планує втілити цьогоріч. Тож уклав угоди про соціальне партнерство з місцевою адміністрацією. Ми бачимо величезну перспективу як для населення, так і для адміністрації. І таке партнерство має відбуватися завжди і всюди. І це реально круто, що на лінії зіткнення ми отримуємо таку підтримку. Завдяки підприємству селище того року отримало теплову незалежність. Заводчани встановили автономне опалення в понад 200 квартирах і соціальних об'єктах. Побудували котельню в школі. Наступний крок – вода в кранах із власних свердловин. Для цього на проектно-кошторисні роботи незабаром виділять гроші, як і на освітлення вулиць. Всі ці програми, які сьогодні ми бачили, вони є стратегічними. Тому я дуже дякую компанії «Інкор», компанії «Метінвест», що незважаючи на тяжке становище, що вони працюють, вони виділяють кошти, дуже серйозні кошти на модернізацію систем, на інфраструктурні проекти. Я за це їм дуже дякую. «Інкор.ІКО» підтримує у Новгородському і Терецьку ідеї місцевих. Підприємство проводить конкурс соціальних проєктів із облаштування під'їздів і прибудинкових територій, розвитку вуличного мистецтва. Переможцям – гроші.
площі на втілення. В Новгородському у нас фенольний завод, в якому працює більше 600 чоловік. І, несмотря на тяжелую экономическую ситуацию, несмотря на то, что предприятие работает в сложных условиях, там, логистических, там, военных, мы продолжаем поддерживать громаду. За 7 лет на различные программы было направлено свыше 20 миллионов гривен. И это кроме тех налогов, которые мы платим в бюджет там, Новгородского. В прошлом году, в 2018 году это было там, около 15 миллионов. С помощью этих программ мы делаем жизнь наших людей лучше, программы интересные и самое главное, что очень важные и нужные для громады. У цьому році Мединвест виділить на розвиток Новгородського та Тарецька 8 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Нова шахрайська схема. Аферисти пропонують молоді роботу. Зарплатня 500 гривень за день. Зловмисники отримують персональні дані людини, прив'язують його банківську картку до свого мобільного та оформлюють кредит. Тим, хто відмовляється платити, погрожують. На Донеччині вже дві жертви звернулися до поліції. Про цю та інші новини читайте на сайті dnews.dn.ua. Без пакета експеримент телеканалів «Донбас» і «Сігма» завершився, проте нові звички лишилися. Наші кореспонденти змогли знайти альтернативу поліетиленовим пакетам, а в Європі нещодавно їх взагалі заборонили. Чи можливе таке в Україні? Та що кожен із нас може зробити, аби зберегти довкілля? Кореспондентка телеканалу «Донбас» Валерія Семічихіна вже звикла обходитися майже без пакетів. Із собою носить сумку з тканини, а в ній – мішечки для крупи. Вирішила зварити суп. Ось прийшла до магазину без пакету. Ну, як вже 2 місяці так ходжу. Для гороху – своя тара, а випічку в хлібному відділі можна покласти в папір. На касі – знайоме питання. Пакет нужен? Ні, я без пакету. Коли ти без пакета, перше, із чим стикаєшся у магазині – це здивування, розповідає Валерія. Моя історія без пакету розпочалася 2 місяці тому. Саме мені моя бабуся пошила спеціальні торбинки для сипучих, для цукру, овочі я просто брала без пакету. В магазині на мене реагувати почали дуже странно, бо такого ще не було. Зараз вже нормально. Навіть у магазині біля дому мені вже не продають з пакетом, тобто я все несу в таких торбинках. Ведучому телеканалу «Сігма» Максиму Грабовському пакети не потрібні. Він усюди ходить із рюкзаком, а на ринок бере ще й спеціальний лоток для яєць. На думку мого колеги, багаторазова упаковка безпечніша для довкілля. Если, допустим, покупать по десятку яиц каждую неделю, то есть это каждую неделю одноразовый пакет, который потом выкидывается в мусорное ведро, идет на свалку, и свалки его выдувают куда-нибудь в природу, и, собственно, вот так вот происходит. А так это возможность как-то повлиять на экологию. Не лише пакети. Нещодавно Рада ЄС заборонила низку пластикових виробів, для яких існує альтернатива. Зокрема, одноразовий посуд, трубочки для напоїв та ватні палички. Чи можливо таке й у нас? Зараз на розгляді у Верховній Раді проєкт закону про зменшення кількості пластикових пакетів. Наразі експерти наполягають на його доопрацюванні. Тож, коли за документ голосуватимуть депутати, поки невідомо. За вирішення проблеми взявся й уряд. На національному рівні Міністерство екології розробляє. У них є цілий національний план управління відходами до 2030 року. Пройде більший проміжок часу. Тому на місцевому рівні ми будемо робити маленькі шаги, щоб у нас це якось убрати. У Маріуполі цим та іншими питаннями з екології займатиметься новостворена Зелена Рада. У червні відбудеться її перше засідання. Будуть групи людей, які будуть займатися різними направленнями, тому що кому-то більше подобається там образування, да, і навчання там дітей, може, яким-то питанням, зв'язаним з екологією, кому-то сортировка, кому-то производство. Чиновники, активісти просто небайдужі. Приєднатися до екоруху можуть усі охочі. Так, на сайті Верховної Ради створили петицію про заборону поліетиленових пакетів в Україні. Вона зібрала понад 1000 голосів. До 8 липня у кожного є можливість її підтримати. Редакції телеканалів «Сігма» та «Донбас» теж за зелені ініціативи. Тому ми оголошуємо екомарафон.
Поділіться з нами у соцмережах фотографією свого прикладу збереження природи та отримайте у подарунок екосумку. Такими вже користуються мої колеги замість пакетів. Максим Чумак, Нестор Бондаренко, Сергій Чекригін, телеканал «Донбас». Представники 500 міжнародних благодійних організацій зібралися в Парижі. Філантропи з всього світу дискутували і вирішували, як боротися із найбільш болючими проблемами у суспільстві. А ще обмінювалися досвідом. Серед найбільших благодійників Європи і фонд Ріната Ахметова, допомога якого вже 5 років рятує життя мирних на Донбасі. Конференція Європейського центру фондів – наймасштабніша платформа у сфері благодійності. Вона об'єднує 500 міжнародних організацій, щоб протистояти глобальним соціальним проблемам. Це важливо для людей, які тут приходять, щоб побачити, що інші роблять. Якщо ти допоможеш яким-то людям в стані, скажімо, великого нещастя, це зробить світ інший. Тут збираються фонди, які можуть обмінюватися найкращими практиками, говорити про проекти і залучення у них, сприяти співпраці. Це дуже важливо. Збори у Парижі – ювілейні, 30-ті. Серед найбільших благодійників Європи – і фонд Ріната Ахметова. Фонд Ріната Ахметова вже в 3-й раз участвує в міжнародній конференції Європейського центру фондів. Його діяльність отримала крайне високу оцінку і положительні відзиви. А директор центру Гері Салоле назвав діяльність фонду впечатляющою. Тут у делегації з України важливе завдання – привернути увагу світової спільноти до конфлікту на Донбасі і поділитися своїм унікальним досвідом. Ми робимо огромну роботу для того, щоб люди не почували себе брошеними, для того, щоб предоставляти їм допомогу. Робота гуманітарного штабу Ріната Ахметова і фонду Ріната Ахметова в гуманітарній сфері, вона є дійсно і по масштабам, і по длительності проєкту, і по системності, абсолютно унікальною для Європи. У нас є накоплений багаж, яким ми дійсно ділимося з європейцями. Фонд Ріната Ахметова – найбільша приватна ініціатива в Україні. Уже 5 років організація системно підтримує мирне населення на сході країни. Завдяки цій допомозі врятовано життя понад 1 мільйона людей. Філантропія – це не прибуткова справа у тому сенсі, що вона не лобіює чиїхось інтересів, а підтримує проекти, важливі для суспільства. Нам потрібно більше незалежних організацій, які керуються інтересами саме суспільства. Саме благодійний сектор може вплинути на вирішення найбільш болючих проблем у соціумі. В ході конференції розробляють нові стандарти філантропії, які можуть бути впроваджені і в Україні. Юлія Міншакірова, Анна Грішина, В'ячеслав Філюшкін для телеканалу «Донбас». Прощання з дитсадочком. У майбутніх учнів попереду літні канікули та шкільний дзвоник. Як малята святкували свій перший у житті випускний та що педагоги радять їх батькам, аби початкова освіта не стала випробуванням, дізналися мої колеги. Перші випускні цьогоріч у дитсадочках. Мати обережно чіпляє стрічку на святкову сукню 6-річної Олександри, а дівчинка ділиться найяскравішими спогадами. Мне больше всего запомнилось, когда нам принесли в первый раз компьютер, и мы начали смотреть мультики, но потом его почему-то унесли, и я очень расстроилась тогда. Сьогодні на обличчях маленьких випускників усмішки, вихователям на прощання пісня. Батьки стурбовані і не лише подією. Волнительне відчуття у мене, тому що дитина випускається. Перша ступенька в взрослу життя, спереді перший клас. Денис до навчання готується заздалегідь. Бокси купили, початки, і покупають ручки. Відвідати шкільні кабінети можна ще до першого дзвоника в навчально-виховному комплексі. Оце ваш клас, якому будете навчатися. Подобається вам клас? Так. Да.
Готуватися до майбутньої освіти потрібно, наголошують педагоги. Проте не варто змушувати малечу вчити шкільну програму. Тоді в першому класі їй буде нецікаво. Краще підійдуть ігри для розвитку. А щоб дитина не нервувалася, головне батькам – зберігати спокій. Саме менше хвилюватися і передавати своє хвилювання дітям. Довіритися вчителям, прислухатися до парад, які тоді вже будуть у вересні. І дійсно набратися сил і відпочити. За парти та зошити першачки сідають не відразу. Це передбачає програма нової української школи, тож вчителі заспокоюють. У дітей буде час звикнути до нового розкладу і оточення. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Авіарейс 2019. Пристебніть ремені, злітаємо. На Донбасі пролунав останній дзвоник. В одній із маріупольських шкіл цьогорічне свято дещо незвичайне. Тут у повітря піднявся літак мрій, ведуча – бортпровідник, директорка – пілот, пасажири бізнес-класу – випускники. Для них сьогодні почалася подорож у доросле життя. Багажі знання та сподівання і, звісно, спогади. Хорошие, которые запомнятся на всю жизнь, конечно, но и есть и сожаление. Потому что все закончится, и больше я никогда сюда не вернусь. Это радостно и в той же час трошечки сумно. Но мы отпускаем наших детей у політ, на шлях життя, где они уже смогут сами поставить свою траекторию розвитку. Залишайтеся на нашому телеканалі. На все добре.